У цьому відео не буде ніякої лінгвістики, ніяких глибоких бесід. Просто наметав подайкі споминки, як їм на виходних були з братом. Тут є ріка Лисичанка. Вона тече гін туди, а там десь за 150-200 метрів зливається з Боржаву. Така дереварня була, де тепер тут каміння. Ну, тут є наш кадуб. Виціть нам текла. Туди. Ще в ньому і водичка є. Маленька виць у нас вода тече. Ну, Там тут не видко. ну то розказуй, яка конкретна різниця між кадубом. Це кадуб. Тут колись була керниця. Кось взяв. Я вже і не пам'ятаю. Навіть не пам'ятаю, як ми розказували. Та зробив кадуб, бо вода все збирала. А керниця то лише природна. От витекла з-під пенька вода, там викопали маленьку ямку, то керниця. А й це іменно вже кадуб зроблений. Йо, красно дякую. Прошу. Ну, мало знімав. Та я відео записував. Ну, цих берез тут теж не було. Я так тямлю гіндика зліва від нас. Там було маленько майдале, такий із бучків такий кружок. Бучка, та виділося тополі якісь ці трепети. Ну, Ні, бучка. лише бучка. Тепер їх не є. Берез взагалі не було коло. Ну, це все тут виросло лише. Наростало. А, Ніка, видиш, там такі дерева ростуть. Там Ага. ще були бучки. Йо, там ще один є. Там ще один є. Ну. Та й то, що там є, то теж було. Якщо не трапеться, то щось друге. Ну, тут Ніка, щось за цим сильний, як був каміння, видиш? Ну, то значить, хтось сюди мотором ще ходить. Ну, які тут ще сі пару бучків ростуть. Ну, Я тямлю, я пробував на них грабати раз. Ну, там може і не раз, бо то вже діло 10-те. Будь здоровий. дякую. Бджоли. Думаєш, є, да, якісь ще? Та якісь бізів А носуть. Ніка він де літав, знаєш, там. Ай-яй-яй, там. Ага, та й тут літав. Та ще є. Ну, когось за цим ще не кат. А мене кай покошено, копичка є. Ну. Або покошено лиш тут я пішов, там зараз не кай, що. А тако би тут у папороть косив тепер. Так, ото тепер, або там було поле, там кошило ще нормально. Ай-ай. А ну де суд? Вижу. Най затрясуть мало. Галю, Дораз. Грушка, Смачного. А ви сюди яким тим? Десь тут має бути.
Я вже лише чемлю, знаєш, що ж, як у нас були віці, або ну так. Оця зойка, та й віці теж якраз були. У тому. У мене раз було 4 віці, 2 баранчики, Васька-Баска, та й 2 віці. А одна ягниця пак здохла. Були в ній лише 3. Такі жирні були. Отого. У мене просто такі, знаєш, одні з самих перших спомінок там за стайню, попід грушу, там їм була загорода така, то там тоді віці сиділи. Віці, а ззаду ще такий тут кусочок маленький, то там лист був. Угу. Був проблема, типа. Вже продиратися треба через хащі. На місці далі не йдемо. Чи могли ми зайти там, де ми косили, наверх там колесничка. Чи косить щось чи ні? На кошеницю? Пару годин назад никаємо, та заросло було. Ну, то був якраз 96-й рік, ну. 98-й? 97 це копало. Та й 98 я так пішов в армію, та лише туди раз 4. Вже була. Ну, дерев'яних хижокся у нас обстало доста мало. Це ся кличе Стара вулиця. На ній стоїть церква, а Пляницьчинна. А та друга, що майдалеко, майдавно була греко-католицька, а тепер православна. А тут дерев'яна хижка із торнацем, ну. Наші ями. Ну, маленько. Природа файна, но ями ні. Природа файна, ями нет, ну. Що кругом дорога, то файно, зелене, росте, бо сама дорога. Оставляє бажати краще. Ти колись рибачив? Я було пару раз. Та таке, дітваком іще. Так, 2 раз кітю палит. Це був досить тяжкий день. Почалися ми розбирати стріху. Хижася буде перекривати.
Та як все розбирала стріха, та сподася познімало все то, що там було. Старі коси граблі, та й всякі такі споминки. Йой, не знав, що вам казати. Дуже то тяжко. Дуже то тяжко. Розуміти, ось маєш тепер просто вивірити дарабчик свого живота, бо воно вже більше нікому не треба. Його вже нікому не треба. З тим інструментом вже ніхто не буде наробляти. Ту серсаму вже тут ніхто не буде косити сіно. Тими грабльомася вже ніч не буде загрібати. Тяжко є. Хай би мусив то було вчинити. Так.